Привіт, це «Український свідок». Я Вікторія Гнатюк, зі мною за кадром Марія Шевченко. І ми у Херсоні. Сафарі на людей продовжується, червона зона розповзається. Ми приїхали, щоб показати вам, що відбувається в місті, і показати, як відбувається евакуація вже загиблих херсонців та жителів області, які не хотіли або не могли вчасно евакуюватися з червоних зон. Тому, щоб нічого не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, ставте ось так і поширюйте це відео, для нас це справді важливо. В'їзд до Херсона захищений сітками, хоча їх відновили не так давно, тому що через морози вони тут попадали. А ще є така особливість, в Херсоні не працюють світлофори, однак є світлофори на під'їзді в місто і на виїзді з міста, які означають зовсім не те, що вони означають в мирних містах. Тут означає червоний колір, що попереду літають дрони і треба перечекати, зупинитися або від'їхати назад. А якщо зелений колір, значить можна їхати, але і їхати тут радять досить швидко, хоча б 120 км на годину, бо зелене світло в будь-який момент може стати червоним. Та їжі, сніданок, пивішками, але сніданок нам треба, щоб він у нас був якось. Я Віка, Марія. А я вчера на Иван глядел, тоже Таня говорит, что я еще видел Пашу. Назвай, Щоб вам було легше зрозуміти, наскільки небезпечно жити у Херсоні, ми зробили спеціальну мапу. Червоним кольором позначені найнебезпечніші райони, а це більша частина міста – Корабельний, Дніпровський і Суворовський райони. Туди долітає артилерія та міномети. Ситуація постійно змінюється, і таких небезпечних місць стає все більше. Але важливо розуміти, що небезпека є по всьому місту, ворожі дрони дістають будь-куди. 44. 2-0. Так, слухаю. Що? Можна? Все, вилітаємо. Все, полетіли, кава потім. Все, не робіть остальну каву. Потім Кому-то все уже надо ехать. Да, все. Да. Та ви кажіть, якщо вам тут не мішати. Поїхали. Зараз ми їдемо в червону зону, це східний. Там немає ні світла, ні води, зв'язок єлі пробивається. Зараз їдемо збирати дитину, там живе 16 років. По інформації у вас, там дітей зовсім немає вже на схід. Це червона зона, згідно рішення Ради оборони Херсонської області номер 1. Це червона зона обов'язкової евакуації, звідки потрібно негайно евакуювати всіх дітей, родини з дітьми. Там дітей не повинно бути. Тому, будь ласка, дивіться під ноги. Коли проводите зйомку і буде проводитися евакуація, слідкуйте, що лежить під ногами. Там можуть бути касетні боєприпаси, які не розірвались. І також цей район густо засипаний мінами, ліпістами. І ви фактично щодня ж їздите, так? Так. Буває таке, що немає, але постійно, вроді немає ніяких евакуацій, але телефонуємо, то і хтось когось вбило, ще щось.
Ну, так, зазвичай, так, кожного дня, да. Кожного дня евакуація. І що ви думаєте, коли їдете на такі евакуації? Взагалі до кожної евакуації? Думаю, щоб доїхати, щоб все вийшло. Не знаю. 5 хвилин у вас. Просто що 5 хвилин кажуть. 5 хвилин! 5 хвилин. Нам потрібно дуже швидко все робити зараз. Ну, ти просто їдеш на адреналіні просто. Ну, думаю, щоб все вийшло. Бо дуже великі ризики туди їздити. Це нас чекає. Да. Ой, хлопець. Давай назад. Андрюха, прикривайте! Хто нас мав? Все, добрий день. Добрий день. О, Андрюша, Давайте, поїхали. да, сейчас, секундочку. Він здоров'я. А що, Поїхали. батько це чи? Да, батько, він остається. А будинком де? Будинок і нас тварин. Сусідську кормимо котів. Батько поки вдома. Тихо, Дідусь не хоче За евакуюватися? будинком. я поки ні. Будете за будинком дивитися? З будинком та й у нас Все, все. є ще якісь речі? Документи взяли з собою? Документи, так, все. А що, дідусь? Не знаю, як він вже А що, дідусь? Ще є тут хто з дітьми проживає? Ні, я тут комісарі. А як ж ви тут магазин? Сюди. Давай, сюди. А ви не хочете евакуювати? Більш безпечніше місце. Поїхали. Залітаємо. Це ваш батько? Батько так мій. Ну, він остався за домом і наші животні, коти, собаки. Так їх не можна лишити. Треба годувати, дивитися. Поки він там. Дрони літають, обстріли, гради, арта працює, міномети. Кожного дня, так? Кожного дня 24/7. Бувають дні спокійні. Буває затиш'я, тихо. Ну а так обстріли. Як ото чоловічське сафарі. Петро просто виходить постійно з дому, бо його на вулицю. Ні, а куди його впускати? Там нічого не працює, дрони. Ми сиділи вдома. Це ви спочатку повномасштабного жили там постійно, і зараз це ви. Ну, ми ще виїжджали з Херсона. Рік прожили в другому місці, а потім повернулися. Ну, додому повернулися. Ми ж не знали, що так буде все гірше і гірше. А всі люди чекали, що Так, закінчиться. так. Обіцяли. Я вам більше скажу, всі люди чекають на краще. Якщо люди надіються на це. Багажник, все в багажнику. Я тут оставлю. Да, все, залишай. Ви, Добре. якщо надумаєте, що батько виїхав, там хто ще там ще. Ні, він не хоче. Ну так а чого ні? Ну, поки дом стоїть, поки у нас там хазяйство, Поки дом стоїть. він смотрить. Цей сектор просто рівняють Ну, постійно. Там Я розставка. знаю, так. Ну, поки ні. А куди ж животних? Так розпіхаємо. Є куди. Ну, давайте вижити на потім. Пішли. Добре, я почув. Все. Дякую вам. Зараз може бути тривога. Су-34 тут в нашому напрямку. А сьогодні вранці, коли був обстріл мінометом чи снарядами, тривоги ж не було? Коли працює міномет, СЗВ, тривога не вмикається. Тривога вмикається тоді, коли ракетна загроза. В Херсоні. Тут вона б не вимикалась би ніколи з самого початку війни.
якби вмикалась тривога під час мінометного обстрілу або РСЗВ. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Рибка свіжа, живі карасики. Кожним роком все гірше і гірше. От бачиш, люди кажуть, що надіються, а вони просто не помічають, як становиться просто гірше це все. Вони там просто живуть, в магазини так вони так виходять на ринок, ідуть, накупляються на тиждень і сидять отак в будинку. Розкажіть нам, будь ласка, ось про ринок, як він функціонує. Кажуть, що це якби червона і не червона зона, чи це червона зона? Це червона зона. От як що для херсонців значить червона і не червона зона? Бо це таке поняття, скажімо так. Червона зона, тут все літає. І дрони, і Артилерія дістає. все. І танки стріляє, сюди же прилітає. Дрони тут навіть сітки порвали. Дрони скидували прямо на людей. Прилетало от сюди нам. І нам тут все пострадало теж. Давненько, але теж, да. Це червона зона. Чому ви працюєте в червоній зоні? Треба за щось жити. Треба за щось. Да. І так і працюємо. З роботою важко взагалі в місті, так? Дуже важко. Да. Це наше, то ми знаємо, Людей що тут. немає. Да. Продажі взагалі маленькі. Це що знають, що ми тут стоїмо, Да. так приходять. Хтось ще Постоянні прибіжить, покупателі, щось да, купить, так да. приходять, що це. А так дуже погано зараз. Але до вас сюди з області, виходить, теж приїжджають люди? Ні, не зараз приїжджають? А раніше приїжджали? Да, да. Зараз навіть з районів других Ні. не приїжджають, бояться люди їздять. В маршрутках Даже бояться. вот из города, вот тут, даже Таврич, да вже бояться сюди їхати. Да. Ого. Да. Тут Даже є Дніпровський покупці мої, вони бояться. Так прибіжала, швидко там щось хапнула і все. Так, Каже, що тут? як ви тут живете? А як? Отак і живе. А як часто тут обстріли, навіть по тому ж ринку? Кожен Якщо- день. Кожен день. Да. Тут, якщо не обстріл, так ці дрони. Дрони і молнії дуже много. Як тільки починається, якщо чуємо, що десь рядишком, то Да. біжимо туди. Це все, весь товар кидаєте, все кидаєте і біжите. Звичайно. Так, і Да. так само. Сміливі ви дівчата. Від дрона слід. Так виглядає Дніпровський ринок Херсона, який фактично в червоній зоні знаходиться. Його тут обтянули сітками. Десь рятує, десь сітки вже порвані. Але тим не менш люди приходять на ринок і сюди приїжджають з області торгувати домашніми продуктами, тому що це фактично для когось єдина можливість хоча б якось заробити і продовжувати жити. Але кажуть, що покупців мало, хоча зараз 12 година. І люди трохи є, але, мабуть, по мірках Херсона, яким він був колись, то це дуже і дуже мало покупців. Але є і вибір тут такий солідний. Можна знайти на будь-який смак, будь-що. Там кастрюлі продаються, там консервація, там полуниця. Тут курка, м'ясо, риба, мед. Люди живуть, як можуть. Живуть, виживають і працюють. Отакий контраст. Ось там далі починається університетська вулиця, і вже туди фактично не ходить ні транспорт, але звідти люди пішки здебільшого, так виходить. Приходять скуповуватися на ринок, і це виходить ось 200 метрів, і вже інша картина у самому місті. Мы стоим и удивляемся. Що люди працюють, да? Да. Еще это развлекают. И она так вот штуковую. Мы лялякаем. Да, всем по Кололову и все. А обстріли нічого? А
что же? А что делать? И собак ходим, кормим домой, он в красную зону. Никого не было, только мы вдвоем. Утром. Два придурка. Остальные, может, и ходят, но... А покупатели ходят? Ходят, конечно, люди. А что делать? И это, я на 8 штук, штук 7. Я не успела лечь на той диван, уже все. Я хорошо вже все, да. Але ти йдеш і великий ризик попасти під гради. От ми збирали, от на кольце, от там, от чуть-чуть от ниже, там теж от розорвано чоловіка на дорозі. Він просто йшов і попав під обстріл. Дрони постійно, добре. Дрони постійно літають. Це скільки людей пособирали вже. Дуже багато. Врахували завістки за зв'язок? Старалася. Чесно, ні, взагалі. Я навіть і не веду підрахунок цього. Зараз от хлопці зараз ведуть, тому що нам дають паливо адміністрація, і треба дати, куди ми що їздили. І це от тільки от зараз, з цього місяця. Там, ну, типу, і то там вони не все там позаписували. Ну, тому що от ми вивезли, поїхали, ну, і, типу, все, і немає часу. Ну, типу, я ж ні на кого не працюю. Це моя, ну, ми з хлопцями це добровільно робимо. Просто поїхали, дзвонять, поїхали і все. Ну, типу, я цивільна людина. Допомагаю, ну, втягнувся і не можу, ну, так от просто, знаєш, відмовити людині і... Коротше, їду, просто беру і їду. Сразу же. Я не знаю, чи це вам чи ні. Через закриті вікна. Але так проходять вечори і ночі у Херсоні. О! А ні, показалось, що перестала. От зараз трохи тихіше, і мені треба встигнути заснути до того, як знову почнеться. Бо коли я сплю, я нічого не чую. Я вже навіть оділась. Виспався? Та я пішов одразу виробився. Зараз готуємось їхати з волонтерами до села Станіслав. Воно розташоване на узбережжі Дніпробузького лиману. І з протилежного боку росіяни постійно обстрілюють це село з усієї наявної зброї. Там немає світла, інтернету, зв'язку, води. А за даними начальника сільської військової адміністрації, попри це у селі залишається близько 300 людей. І в тому числі там залишаються діти. Хоча обов'язкову евакуацію родин із дітьми там було оголошено ще у 2024 році. Однак сьогодні волонтери і поліцейські будуть намагатися вивезти родину з 3 дітьми. Позавчора були в селі з хлопцями, наші хлопці теж їздять МПО. Возять воду питну, диспаливо на генератори качають, проднабори, так що людям важко. А скільки людей ще залишається там? Ну, у нас по тим, що ми видаємо гумнабори, 328 чоловік, це в самому Станіславі. Із них 3 дітей. Ось ці, да, 3 залишилися? Так, відмовлялись. Мабуть, пару тижнів назад була на Раді оборони Херсонської області прийнято рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з Станіслава, саме Станіслава, тому що там сама гірша ситуація по обстрілам і по загиблим.
І тому, а ця сім'я, от батьки не йдуть на контакт, на жаль. Вже це не буде- беруть телефон, не хочуть виїздити і не думають про своїх дітей. Якщо вони, наприклад, знову відмовляться, це вже Якщо буде відмовляться, примусово? тоді ось хлопці скажуть, що Кабмін розробляє саму процедуру. І так, буде воно зроблено, то будемо дивитися вже приймати. Будемо забирати дітей від батьків просто в примусовий спосіб і у прихисток. Батьки тоді. Це травма для дітей, звичайно, буде, ми розуміємо. А там ось 3 дітей, це одній дитині 1,5 роки, а інші? Інші старші, пане Сергію. Це там 10 років і 12 там. О, оце тут десь. Оце ж Гомельська слева. Зверху, да, ручка. Виходьте. Івана. Я ж її зняла просто. Ось волонтери поліція приїхали до батьків, в яких 3 дітей, і вони просто зачинилися в домі і не хочуть навіть вийти говорити. Хоча будинок вже без вікон, затягнуто пакетами і так далі. Але батьки на це не зважають. Ну, відкрийте двері, ми з вами поспілкуємось. Вас відкриті ворота! Ну, Рішення поспілкуйтеся суду. через Ми двері. от зараз складемо протокол, подаємо в суд, і суд довго от це відеозапис. Ну, не кричіть, покличте дружину. Бог його знає. Будемо старатися і обласну адміністрацію, щоб суддя пораніше прийняли рішення, і тоді вже за рішенням суду ми можемо виламати двері і забрати. Покличте дружину. Через двері поспілкуємось. Ми ж не кажемо, що ви там відкривали двері. Спитайте, да, будь ласка. Питайте, будь ласка. Ви самі знаєте, що ви незаконно дієте. То нахуй ви мене пугаєте закон. Ну, зрозуміло, що є люди, є діти. І 3 дітей. Покличте, будь ласка, дружину. Ну ти ж розумієш, так ти тут можеш і залишитися, але давай дітей і матір, вивеземо. Ми ж не проти. Ти ж розумієш, що ми через тиждень приїдемо, буде рішення суду, і вже виламається двір просто. І соберуться діти. Як ти не розумієш? Може чув, ми ж приїхали, допомогти, нафіга. Ти уверен, що допомога нужна? Я уверен, так ніхто не буде нічого чіпати. Відчини двір, вийди сюди. Поспілкуємось з вами. Чого ви нас киднути? Твоя допомога. Дрон, не арта. Нафіга, блядь, он увидит, сука, дым с хаты, и он будет кидать запалы на крышу. Что не надо? Я что не знаю, сколько я людей, сука, мертвых вывез, блядь. Сколько я вывез, блядь. Ты что, издевайся? Выйди. Я тебя прошу. На жаль, батьки на спілкування не йдуть з працівниками поліції, військової адміністрації, тому ми вимушені будемо подати документи до суду, скласти протокол про відібрання дітей батьківських прав получення. На жаль, так. Бачите, одні руїни. Ця вулиця ще так, тут на горі вона більш-менш ще. В таких умовах люди проживають і не розуміють, що коли до них не стосується, коли вони не постраждають, тоді тільки вони розуміють, що неможливо вивезти людину, якщо поранений, наприклад, посеред дня. Як ситуації, до речі, як багато буває, коли ось так от на відріз відмовляються? Та Чи ось, тебе- вчора одна і сьогодні, так завжди все добре. Це от, попадаю вперше на таку родину. Так всі постійно евакуюють. Я просто їду вже на евакуації, на такі, що знаю, люди вмовляють, просять об евакуації. А тут же ми приїхали поспілкуватися і отримали ще по шляпі, по голові, що ми такі плохі, приїхали забрати дітей хочемо. Прикинь, світу немає у Станіславі 3 роки десь, я не знаю, без світла, води немає, вони не купаються, не навчаються. Як от це
не знаю, сприймаєш, переживаєш. Типу, їхати все одно за ними доведеться. Ти знову будеш за ними їхати? Знову поїдемо, так. Дай Бог, щоб це було найскоріше рішення суду, і опять поїдемо за ними. Да, бо тут таке місце, звісно, відкрите. Зараз там ще двоє людей треба зібрати. А, ще будемо когось забирати? Так, двоє. Ага, да, двоє людей ще. Вони нас не можуть чекають, що ми. Через відмову виїжджати в авто залишилося вільне місце. На зворотному шляху волонтери та поліція забрали дідуся із сусідньої Широкої Балки. За день до цього росіяни вщент розбомбили його будинок. І лише після цього чоловік погодився на евакуацію. Кролики. Прогриш дірку, та не так, щоб не вийде. А не вийде. Кролики, он подивися, он кролики. Дірку кролики. А йди сюди, йди сюди. Поїхали. Глянь, собачки, кролики. Ні, туди, бать. Туди, проходьте в автівку, внутрь. Так, грузіться. Давай, самий головний кролик. Давайте. Там кролик, вон. А ви не їдете? Ні, я їх хочу вашу. Я А ви чого не їдете? А, ви староста? не староста, я старостата. А. Представник. Поняв. У мене тут Страшно робота. тут? Помагаю виїжджати. Маш, А, облікові сразу, да? Та ти що, не ожидав? Маш. Он не ожидав, так сказав. Пробач, держись. Да. Вона не взяла. Нема. А почта, Андрюх. Я в шокі. Ти що? Ти що? Я не хотів виїжджати. Не можу. Хати немає, то і виїхали. Да, розбили. Розбили. А, ну, я ж кажу. Згорів же це все згоріло. Перекриття попадало. Отакий удар. Те ж саме, це ж говорю, що треба йти виїжджати. Коротше, вони виїхали, а ви дивилися за хатою. За хатою дивилися. Є ж кролики, взяв кролики, що залишились. Сусіда попросив. А як песика звати? Звати? Да, песика. Ви як контузія. Глядаєте, як у Франкенштейна. Що до баби Галі їде? І то кроличка, то беременна. Цукрольна кроличка. Це вчора спалили будинок? 15-го. І ви ще там? Да, я там все время був, коли. 15-го, а сьогодні 19. Оце за 2 часа прилетіло 8 дронів і 9-й це розрушив усе. Де мене стріляє? Привіт, я тобі Боніка. Бонік там. А це самочка беременна. Ой, дітенька, Куда? плотненький кролик. Кролик не схудав. Будь кудись. Ти що? Ой, який хороший. До побачення, дякую. Після повернення з евакуації Андрію телефонує матір. У її будинок у Херсоні влучив дрон. Вона набрала тебе зараз? Так, тільки що прильот. А прильот чого? Чи вона не знає? Артиллерия чи грады, не знаю. Алло, слышишь, тут у меня был прилет, понял, у мамы. Надо помочь, понял, там позашивать окна. Только что прилетело 20 минут назад. Але після цього робота не завершується. Волонтер отримує нове прохання про евакуацію тіла. Офигеть, это что, шел просто и что, и скин, и прям него. Да. Да, еба. И он залетел в хату, офигеть. Ну я понял, но вы не трогайте, да, пусть как он будет, там тело все лежит. Ну давайте сегодня да, по-серому попытаемся.
Да, все, тогда ближе до созвонимся. Да. Ага. Тільки що де собрали, вбили людину з дрона. 200. В Широкой Балке, де собирали їх, от этот, тільки що. Це не той мужчина, який... Ні, вони зашивали, він там щось зашивав вікна, літав дрон і срисував, і прямо туди, в нього бах. І насмерть. Да, їхати, да. Либо сьогодні, тому що зараз вже ти не заїдеш, бачиш, дрони літають. Все, нам пощастило, я ж кажу. І либо ввечері, либо завтра зранку. Почав загиблих забирати. Це от якому, я вже не пам'ятаю. Ну, я бачив, що люди там евакуюють, збирають там тіла, там з Донецького напрямку, там з Херсона люди, хтось на свої автівки там на гражданських хтось збирав. Ну і бачив. І я не знаю, не розумію, що я скоро буду це теж не робити. Ось так давно почалося з Антонівки. Перше тіло, чоловік помер своєю смертю. Взимку це було зима. І ось це перше тіло. Це було, не знаю, 23-й рік, напевно, 23-й, треба подивитися, да, це перший. І так пішло, дуже багато пособирав тіл з червоної зони. Із Велетенська теж така евакуація була. Чоловік їхав на велосипеді і був скид з дрона, його вбило. І була така історія в Велетні, що дрон вбив її сина, і матір сама поховала свого сина, сама його затягнула, викопала яму, сама його затягнула і сама закопала. Рідна матір. І я дав обіцянку тоді, що ми вивеземо тіло. Я просто не знав цього. Ми вже приїхали, вона плаче в слізах, що тут мій син. І потім ми вже через 2 дні десь поїхали забрати його, викопали. Та і в Антонівці теж викопували. Жінка в пакеті із дрона вбила. Син дуже плакав, просив матір вивезти. Теж їздили, викопували маму. 2 місяці вона лежала в землі в салафані. Вона чорна вже була, викопала, да, і вивезли теж. Є якась евакуація, яка, не знаю, відклалася в голові, ти не можеш її забути настільки, вона була важка там і морально, і фізично. Так, я навіть не знаю, стільки було багато цих евакуацій. Таке, що ми евакуювали труп жінки, вона пролежала там десь місяця 3. Ого. Все літо була в хаті. Там доставали просто вже таке висохше тіло жінки, щоб достойно поховати. Район Антонівка. Було таке, що ми витягували тіло. 25 днів воно пролежало в ванні. Ну, ніхто не евакуював влітку. Іменно в саму жару. Тіло як желе просто було. Отак. Ми його тягнули, брали. Його там нога лопалась. Там. Відти що. Це на психіку дуже сильно дає. Морально це винести потім. Я не знаю. Змогло. І от трішки, я що кажу, і спорт він розгружає. Від важкого дня щось там прийти, щось поробити, відволіктися і вже йдеш. Чук зірки, як мак покрутились, веселі наші очі зустрілись, і всі мої печалі звелися на небець. Упала світанкова хвилина, любов одна на світі єдина, і нам з тобою гріє долоні чуканець, чуканець. Червоні грона калинові на
на щастя, подаруй любові, музики, грайте той танець, для двох сердець, для двох сердець. Допомагає, не знаю, забутися, відволіктися від того, що бачиш кожен день. Ну, бокс, по-перше, розвантажує голову. І я скидаю з себе всю цю накопичену енергію за весь день. Буває, тренуюся там раз в день, ну, стабільно раз, буває 2 зранку і ввечері. Ну, спорт мені допомагає дуже. А буває таке, що пропускаєш там через в тому числі евакуацію якусь тренування? Ну, тренувань, да, ну, через евакуацію, да, пропускаю. Ну, буває, що може таке, що дуже такий день важкий, що і без спорту. Ну, якщо я десь на тренуванні, то в мене є команда, яка постійно в роботі, і вона виконує евакуацію без мене. Ну, а так, ну, я постійно в Херсоні, я живу тут і постійно з хлопцями. Буває моменти, можу кудись поїхати по справам, і тут команда, вона робить евакуацію без мене. Бокс тримає кукуху, так? Да, бокс це дає мені жити, да, щоб щось, знаєш, як квітка, вона так вяне, з залу виходиш, розцвів. Там пробіжка, ну я не тільки там в зал ходжу, я там і бігаю, ну я все там качаюся, не один чисто бокс, там на кросфіти ходжу. Все різноманітне. Ну, так живу, так. Спорт, так. Що у нас? Завтра хоч поїдеш на евакуацію? Да, і завтра. Кожен день займається. Да, і завтра на евакуацію. Завтра евакуація. Що ви з собою берете? Зараз ми будемо виїжджати на евакуацію. На жаль, вже загиблого чоловіка, його вбив FPV-дрон. Він прямо знаходився у себе в будинку і влетів дрон прямо у вікно. Його вбило. Зараз це пакет для 200 і рукавиця. Зараз їдемо забирати тіло. І з собою ви берете пакет і рукавиці лише, а якщо там маски якісь, це, Ну, так же коли є. на... Ну, якщо ми знаємо, що тіло вже давно лежить, да, то вже є противогаз у нас в автівці вже. Прицеп буває, ну так, щоб буває, щоб ну, запах да, в автівці не стояв. І на прицепі возимо. А до речі, щодо запахів вже позвикали? Та ну як до цього запаху не звикаєш. Запах є такий трупний. Звички немає, просто що треба вивезти тіло і все. Таке завдання. А взагалі хто повідомляє про те, що десь лежить тіло, це дзвонять родичі або там... Ну, ми допомагаємо також і поліції, адміністрації військової, також вони телефонують, або звичайні люди. Ось навіть, от так вам скажу, що от ми вчора їздили до дітей, ну, з батьками, котрі не хочуть виїжджати там. А хлопців зібрали на вихідних, да, це було раз. Зібрали маму, котра їхала на велосипеді і прямо FPV-дрон в неї врізався. І дитина жила 13 років там з батьком. Ну і хлопці їх зібрали. Тому, І дитина все це бачить. да, як мама да, лежить вбита, хлопці грузили да, її в пакет. Так. А ось коли родичі дзвонять і просять забрати тіло, як ця розмова виглядає? Як? Ну, слізами плачуть, що вбило. Будь ласка, заберіть тіло, щоб поховати. Так. Або там навіть, що і тіла немає, ну, навіть, але просять хоч щось там можна. Там бувало таке, що приїжджали і тіло там згоріло в будинку. Там розірвали від снаряду, що ж, ну, там нічого практично немає. Просять там забрати хоча б хоч щось. Там ногу, там щось, руку.
Чимось не встало, заглушилось. Просто почалися обстріли, щоб там не попасти. Да. Бомбити, а ми рядом стоїмо. Щоб нас не зацепило. Я встигла ми виїхати з Херсона. Зараз чому зупинилися? Тому що не може. Бо що? Бо там зараз літає. Літають дрони і арта працює. Це туди, куди Куди ми ми маємо. Ми намагаємось максимально працювати безпечно, тому звертаємося як до військових, так і до цивільно-військової співпраці, які допомагають нам, дивляться за нами по небу. Тобто, якщо їх проходили мінування дистанційне, як вони роблять, пелюстки розкидають, так само нас попереджають. Вони виходять, якщо потрібно, знешкоджують їх, тобто чистять нам дорогу. Бажаю. Привіт. Андрюха, дивись, велика до тебе просьба. Це мій дядько двоюродний. Дядько допомагав всьому селу. Вікна закриває, все. Ну, коротше, дядько класний. Дивись, ось його паспорт його. Так. Ось вещи. Передаш, може вони його одінуть. Як привезеш, там ще двоє на евакуацію буде. Да, добре. Добре? Щоб порожняки не ганяв. Все, за Сашкою біжи. Да. Тільки так, быстренько, раз і уїхав. Як знав. Да, все, хлопці, давай. Тримай пакет. Пакет тримай. Держи. Друзі, ми тут забирали. Поможе ли ще раз бути? Прийшов, допомагати вікна відкривати. Мальчики сюди. І що трапилося? І що трапилося? Женя, сука, світ справляв. Ми всі були троє. О. І зрив. Я думала, що там щось не вийшло. Тут порядок. А чи він наступив на, чи він вже сидів там у тому прихожі. У прихожі сидів, видно, залетів, не зірвався. Дивіться, залетів, не зірвався. І він, бідненький, як скакав назад, Вітя. Скакав, видно, або він його зворушив. Дивіться, підлога. І цей. Вітя, я говорю, що случилося? Женька каже, дрон. А вон дрон валяється, кстати. Де? Вон під стінкою. Пропелером. Ото ж він його, ото він його. Ось дрон. Бачиш, що вони все роблять. І детонатор. Так он не взорвался? Не знаю. Акумулятор. Чи то акумулятор. Акумулятор зрив був тут такий страшний, коли літало все кругом. Те, що хлопці 4 вікна забили, та повилітало все. Давай, Сергій. Все. Ось це, друзі, широка балка. Що роблять саме? Вони просто літають, висматрюють хати, полюють на людей. Людина просто зашивала вікна і от його вбило. Вбили дрон. Вбив дрон, сука. Ось вони що роблять. Просто полюють на цивільних людей. Він був без автомата, без нічого. Просто будинок зашивав вікна. Все, блядь. Що ми дітей просимо виїжджати, бо хату срисують і будуть просто палити хату. А выезжайте, потом что будем хоронить. Вы бабушку упаковываете, пора потом сами уехать. Я знаю, що з ними не дадуть, вони будуть вони вікна будуть залітати, допалювати вилітати, хату. будуть допалювати хату. А це ваша хата? Це вам допомагав цей чоловік? Да. Все, треба виїжджати, бо час. Мальчики, значить, коли ви привезете і заберете мене, хорошо? Я буду, значить, не хочу хати, не хочу, все одно не допалюсь. А тим більше, що воно, дівчатки, не треба мене фотографувати. Знімайтеся. Хай люди бачать, що робиться.
Оно. А тим більше, що воно закольцоване, ось це П-образно, воно горітиме все на раз, як цей. Збирайтесь, бабуль, збирайтесь, заберемо. Це через день, чи через два, чи через... Пару днів. Один єдиний телевізор і тряпка, і там може щось Все харчі. добре, збирайтесь, вивеземо. Все, бережіть себе. Да. Збираються Коли їхати. прилітає особисто людині, вона вже тоді зазнає, що треба виїжджати. Якось зараз, бачите. Ну, це складнощі. Дотягують до останнього, обстановка погіршується. А є інше життя трішки, де люди, коли виїжджають з червоної зони, вони кажуть, що тут маршрутки їздять, автобуси, вони просто цього не бачили. Я ж тебе вчера прикалывал уже за деда, которого Николай повез. Подъезжаем до Николая, он говорит, а что там, говорит, светло е? Я говорю, дед, не поверишь, я говорю, 12 ночи, я говорю, город освещается. Говорит, як це так? Так заехали в Николаев, он говорит, ого, говорит, тут вообще войны нету, говорит, ты шо? Куча маршрута, говорит, троллейбусы ходят. Он реально охуел. Люди в шоці, да. Люди в шоці, коли бачать це все. Як часто ось там не знаю, останнім часом, або взагалі як часто доводиться саме вже тіла вивозити? Дуже часто. Дуже часто. У нас було таке, що ми кожен день вивозили. Кожен божий день. З різних місць, з різних. Це і по Херсону, І по Херсону, і по області, так. Було у нас, повідомили про один труп забрати біля води, а виявилося, що їх два. Прильот був один квартал, друга, два трупа. Потім ще й третій. Це за один день, 3 трупа було. Це вже наша буденність, що потрібно допомагати людям, що люди, на жаль, не можуть, скажімо так, згуртуватися і виїхати. Не так, щоб ми їздили, скажімо так, в опасну дуже зону за одною людиною. Хоча була такий тиждень, що ми 4 рази їздили то в Широку Балку, то в Станіслав по одній людині витягували. Тобто немає комунікації, так як немає зв'язку, щоб люди згуртувалися, там, одним махом вивезли 3, 4, 5 людей, зразу. То доводиться отако працювати, але відмовити ми не можемо, ми розуміємо, що людям теж болісно і боляче виїздити, бо в них багатьох нема куди їхати, нема нічого. Тобто, а наші люди ж розумієте, що вони ніде не потрібні. Це, на жаль, така біда по всій Україні. Тобто, за ВПО ніхто не піклується далі. Тобто, перший місяць ще якось допомагають, а далі все, на призволяще. Хочеш ти милостину проси, хочеш, що хочеш. Так і живі. Тому багато людей навіть поверталися, на жаль. І, на жаль, є дуже погані наслідки. Людина вернулася до своєї хати, а їй прилетів дрон і вбив. От, на жаль, такі є випадки. Вот она же нож потом Да, конечно. идет там, погнали, да, мы сейчас его туда. Да, он накатал куда-то и закатывал. Вот, нормально, ну возьмем. Держу, Все, держу. отходите. Ага, нет, подожди. Давай, я тебя дам. Подожди. Есть. Все. Тихо. Сьогодні денек такий, блядь, не очень. Він постійно такий, раз на раз не приходиться, а обично активно так постійно. Ні, сьогодні мамі прилетіло. І тобі. Да, і мамі молнія залетіла сьогодні в хату, там, на етаж вище. А це зараз виходить, прилетіло в район, де ти живеш? Ну там, де я, да. Десь там. Подивимося. А что там, прилеты были наконец-то? Конечно, блядь, Ну, как
А никого не ранило там? Да или я вы не знаю, ну, знаете? блядь, мы оттуда по съебу, что два автобуса расхуярило. Третий. Ага, все, я понял. Где-то там вот возле кибитки нашей, где-то там, блядь. А, туда, все, понял. Видно зібрання літаків на злітній смузі. Це вони скидатимуть бомби у цьому лісі, на тому лузі. Вам робити в чашку, як ви будете? Це бачить весь світ. Чашечку, добре? Та ніхто нікому не дає по Багато заслузі. людей до вас ходить, так? Земля. Нарешті значить щось більше за слова гектар, пай чи кадастр. Хочеться вкрити тебе всю подорожником. Ось ми зараз з Марією сидимо, п'ємо каву в Таврійському районі Херсона. Це вважається такий найбезпечніший, найтихіший район міста. Хоча це поняття теж дуже умовне, бо і це будь-якої миті може змінитися. І тут багато людей ходять, люди з маленькими дітками, працюють всі магазини, кав'ярні, ходить громадський транспорт, їздить багато машин. А проїхати кілька вулиць звідси, і ти вже потрапляєш зовсім в іншу реальність. Можливо, для неї, лише для неї. Людське життя дійсно щось значить. Я сиджу в безпеці зі своїми ідеями, ходжу на підтримуючі акції. Да. Да. Нет. Пішли познімати, що відбувається, як виглядає зараз раніше головна пішохідна вулиця Суворова. І FPV-шка так нормально близько полетіла. Тут всі як миші розбіжалися. Це колись була дуже популярна вулиця у Херсоні, Суворова, пішохідна, де відбувалися свята, відбувалися місцеві прогулянки, було багато людей. Зараз вона повністю пуста. От ми там буквально кілька хвилин тому ховалися від дрону. Чоловік ішов, він навіть не ворухнувся. Хоча ось тут, якщо спуститися вниз, звідси вже видно там здалеку Дніпро, ну а за Дніпром росіяни. І тут насправді дуже така небезпечна зона, тому, власне, і дуже пусто. Забрались сюди тільки ми з пресофіцером. О, сонечко вийшло. Наконець-то. Гоу. Не страшно це тут працювати? Не страшно. Ми тільки що стояли, дрон летить. Мужик іде, навіть уваги не звертає. Ви теж? Ми в курсі. Вони тут завжди літають. А як ви сюди добираєтесь? Пішки чи якось на чомусь? На машині. Сюди прям доїжджаєте на машині? Звісно. Ну ви рискова жінка. А є покупці тут? Є тут покупці? Є тут покупці? Це люди приходять, які десь тут живуть, чи працюють і у вас скуповуються? Знаєте, скільки людей живе? Але ця вважається червона зона, а там типу ще гірше, і вони звідти приходять до вас, щось купують і бігом назад. А як часто люди приходять ось ближче від Дніпра скупитися? Вони якось оптом скуповуються чи. Кожен день потроху. Люди ходять, нічого не бояться. Я в шоці. Беруть каву, сідають на лавочку. Це добре. У нас люди нічого не бояться вже. Ми вже лякані. Лякані, перелякані. Це добре. Це не на кофе старе? Дійствуючі. 20. Що, реально, американо з молоком 25 гривень? Так. Давайте нам американо з молоком.
Ти будеш обичний американо, Маш? Буду з молоком. Давайте два, а ви? Молочко візьму. Давайте нам 2 американо з молоком, і то срочно. На Суворова випить американо з молоком. Я ніколи не була в житті на вулиці Суворова. Так, Печально, але що я... якщо ви тут ходите, то вуха у вас як у чебурашок должны бути. Та в нас ми вже один раз типа ховалися, дивимось, мужик іде, він навіть там ухом не пошевелив. Він собі Вже розбирається, Як- де наші, де не наші. Я теж можу вийти на перекури і стояти і спокійно себе чувствувати. Тому що я бачу трасу, пішов наш, прожужжав, чи це вже не наш. А який у вас тут ще є асортимент цікавий? Що ви сюди завозите? Все. Все прям? Все. Соки, води, алкоголь, то само собою, чипси, сухарики, заморозка, полуфабрикати, молочна, ковбаси, сири, всі консерви, Солідний асортимент. майонези, там, все, є все. І хлібушек, все є, солодощі, все є. Тобто, якщо вже людина прийшла на одному місці, все скупилася, то, що їй треба, єдине, овочей, немає. Там далі є ще магазин з овощами. Теж працюють. Ой, дякую вам велике. Карти можна розрахуватися? А яку водичку? Не газовану маленьку. Маленьку, не газовану, добре. Так, вроді тихо, спокійно. Якщо глаза закрити і не дивитися по сторонам. И вот тебе сразу. Наши летят, успокойтесь. Я откуда знаю, наш, не наш. Это наши полетели на ту сторону. Ви так бігом розбираєтесь, наш, не наш. Наступного разу з нею йду. Это наш. Это наши летят. Це значить можна радуватися. Да, конечно. Ты полетел, милый, милый. Так ви що не знімаєте? А чого таку гарну жінку не знімають? Все, дякую вам велике, Якщо є бережіть якісь себе. питаннячка, приходьте, я вам все розкажу, покажу. Ми будемо вже знати, куди йти. Бережіть себе. Боже, ви всі такі позитивні, вроді як в красній зоні, а вроді і ні. Ваш настрій робить цю вулицю мрачну набагато яскравішою. Все, дякую вам, бережіть себе. Да, прогулянки в Херсоні специфічні, звісно. Вони підтримують спортивний дух і тонус. Хоча насправді люди, люди тут розказують, як вони відрізняють дрони наш, не наш. Не знаю, летить, треба никатися 100%. А вони вже вміють відрізняти, нас вчать. Спасибо їм, будемо знати. Бачу, ви з чуйкою стоїте. І Чуйка стоїм, тому що показувала вже, пролетіло над нами якийсь дрон, показала, але все добре, все поки. Бачу, люди тихо. так швиденько працюють, нам тому що казали півгодини, зазвичай вже нічого. Ми мусимо швидше як убирати і відсюди виїхати. Ось як багато виїздів щодня у ваших людей. Це залежить від того, як нам русські дають подарки. Буває дуже багато, буває трошечки затіше. Але зараз тут такий період, що дуже часто. Але ми не можемо виїжджати на всі, тому що дуже опасно для людей, для безпеки моєї техніки, а й людей. Не страшно вам це так працювати? Трошечки страшно, але мені страшно за людей, як за себе вже трошечки привик, тому що я за них відповідаю. Все добре, все працюємо, мусимо. Я, наприклад, думала, що в червоній зоні взагалі не ліквідовують наслідки. Почему? Мы приезжаем, открывается обязательно в красной зоне, открывается подъезд или дом, чтобы было куда спрятаться, укрыться. Постоянно слушаем, постоянно, если где-то что-то жужжит, то мы сразу останавливаем всю работу и стараемся прятаться за 2 стены, чтобы если вдруг будет скид или дрон, чтобы не было видно нас, стараемся прятаться. Если слышим выход, то обратно же сразу тоже прекращаются работы и сразу прячемся.
Наснилось мені, що серце моє не болить, болю просто немає. Наснилось мені, що лютий тривав лиш мить, тепер вічний серпень в лазурному дельфінів зграї. У січні місяці було 2 обстріли цього корпусу. Тут була пожежа в підвалі, там, де зараз у нас зроблений пологові зали. Да. Ну, це просто була друга вже трошки локація. І був 24 січня 23-го року, це був удар артилерією і РСЗО по корпусу. Там, Це вони спеціально були по пологовому? ну, мабуть, вони ж знають цю локацію, де тут що знаходиться. І там у нас великі так сказати, пошкодження 4-го, 5-го, 3-го поверха. І тоді ми спустилися. Ну, вже до цього ми вже спустилися сюди на перший поверх. У нас на першому поверсі у нас тут були пологові зали з цієї сторони. Операційний блок у нас, правда, був наверху деякий час. І потім ми вже почали спускатися і обладнувати палати у бомбосховищі, яке тут було сертифіковане ще радянське. Ми самі намалювали цей план, як воно повинно у нас виглядати. Це додатково будували ось ту, як підземний пологовий, грубо кажучи. Так, да, його просто зробили із нічого. Багато у вас зараз породіль? Ну, зараз у нас одна жінка, ми вчора їй зробили операцію, да. Вона знаходиться з дитинкою. Спускайтесь. Дякую. Ух ти. А скільки буває пологів, не знаю, в день максимально? Як багато взагалі ось в Херсоні вагітних жінок? Ну, дивіться, у нас до початку війни у нас було близько 1500 пологів кожен рік. 1300, 1400 до 1600. Ну, а з початком війни то кількість значно зменшилася. Це вже як почалися військові дії, люди почали виїжджати десь. У 3 рази у нас зменшилась кількість пологів за 22-й рік. Ну, 23-й, 24-й, 25-й, ну це вже. А за 25-й знаєте, скільки, знаємо. Пам'ятаєте, скільки? У нас народилося 136 діточок тут, в нашому пологовому будинку, в нашому перинатальному центрі. За весь рік. 26-й? За 26-й зараз у нас вже 20 пологів. Ну, це не сильно багато. У нас раніше до війни за місяць було 150 пологів, а це зараз за рік, в 10 разів. Пузіко, Ти себе не ограничує ні в чому. Ти тобі удобно, так і лежить. Ти в мене після операції, що тут можна? Ви навіть не вставайте, не думайте, лялечка яка. Як ви почуваєтесь? Дуже добре. Краще, ніж учора. Вони кажуть, у вас сьогодні так тихо, коли вчора, коли вас тут не було, коли кажу. Та, якби ви вчора приїхали. А ви сама з Херсону чи в області десь тут поруч живете? З Херсону, прямо з центру, в центрі живу. Не знаю, що ще. Як це ось, знаєте, ми приїхали з іншого міста, як це ось вагітним, ось весь цей стрес, коли живеш у Херсоні, постійно прилітає, постійно гучно. Я не знаю, я вже 4-й рік тут. Звісно, що ситуація міняється постійно якось. Але, мабуть, звикаєш, хоча це і сумно, але так і є. А потім вже на пізньому сроці, то вже якось навіть не нервуєш особо. Я не знаю, чому так. Ось. Але їхати нема було куди. Всі рідні тут, багато, але там пару друзів, сім'я. Я не розглядала такої можливості, варіанту такого поїхати. І я тим паче бачила тут це бомбосховище до цього. Так виглядає дуже надійно. Це ваша перша дитинка? Лялько. Боже, таких маленьких я взагалі ще, мабуть, не бачила. Хто у вас, хлопчик, дівчинка? Дівчинка. А як назвали? Я думаю, Софія буде.
Все добре, не будемо вас. Було добре, затишно і спокійно. Да, бережіть себе, все, ростіть здорові. І Все, сонечко, все. все, до побачення. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, лише з початку цього року зафіксували вже понад 450 поранених і 50 загиблих людей в Херсоні і області. І це дані, які нам давали ось буквально кілька днів тому. І швидше за все вони змінилися, тому що в місті і області дуже небезпечно, обстріли щодня. Тому, можливо, станом на момент випуску цього відео ця кількість поранених і загиблих буде ще більшою. Та найкраще освоїла я. Невимовне своє, невимовне прозоре й гостре, як склянкове скло. Ти напрямок, я весло, а ніжність ріка. Я вбралась в зимове пальто, та під твоїм